В етері «Ранок вдома». Дякую, що розпочинаєте робочий тиждень разом з нами. І зараз хочемо обговорити важливу тему для тих, хто залишається в Україні. Тему морально-психологічного стану кожного з нас. За даними Міністерства охорони здоров'я, в порівнянні з минулим роком, цьогоріч кількість людей, які звернулись зі скаргами на стан ментального здоров'я до сімейних лікарів, зросла вдвічі. А з початком повномасштабного вторгнення частка українців, які переживають стрес та сильну нервозність, сягнула 77%. Тому наші журналісти зібрали для вас найдієвіші практики подолання стресу та страху. Користуйтесь і бережіть себе. Під час війни в умовах повітряних тривог та ракетної небезпеки складно залишатися спокійними і не реагувати на те, що відбувається навколо. Тож заспокоїтись та повернутися до буденних справ після сильного стресу часом доволі важко. Відомий психолог, письменник Віктор Франкл в своїй книжці «Це людина, яка пройшла концлагері», він писав таку дуже важливу цитату про те, що перші здались ті, хто очікував завершення, а і вижили ті, хто просто жив своє поточне життя. Передусім потрібно не відкладати своє життя на потім і зменшити очікування якихось змін, позитивних чи негативних, каже психотерапевтка Антоніна Картушинська. Також бажано вийти на деякий час з інформаційного простору. Тому що атаки або тривоги, панічні атаки, внутрішньотривожні переживання виникають не просто від обстрілів, а від того, що їм передує. А їм передує психоемоційне нагнітання інформаційного поля, внутрішнього переживання. Тому було б дуже добре, якби ви переглядали новини лише в ранковий час, там попиваючи каву, даючи собі для цього там 5-10-15 хвилин, протягом дня не торкалися цієї теми. І якщо ви це робите в вечірній час, то не менше, ніж за годину, півтори до сну. Зняти нервове напруження допоможе тепла ванна, медитація і заспокійлива музика. Послухайте звуки природи, спробуйте щось намалювати або використайте техніку візуалізації. Якщо сильно перенервували, заплющте очі та уявіть себе в якомусь приємному місці. Пригадуйте все до найменших дрібниць – пору року, атмосферу, людей поруч. Комусь допомагає розмова просто, комусь допомагає правда лягти на підлогу і полежати на твердій поверхні, таким чином заземлити себе через тілесність. Комусь достатньо зняти тапочки в домашніх умовах, постояти на підлозі босоніж, прислонитися спиною до стінки, таким чином відчути внутрішню опору. Допомагають зняти стрес на рівні виведення гормону кортизолу фізичні вправи. Якщо немає можливості відвідувати спортзал, ходіть більше пішки. Природа заспокоює, допомагає зменшити прояви страху та тривоги. Можна ще використовувати вправу обійми, коли ви можете, знову ж таки, дати собі заземлення через стопи. Ми стоїмо на твердій поверхні, не на каблучках. Ми спинкою опираємось об стінку, ми можемо себе обійняти от прямо руками, да, яку можна глибше себе обійняти, закрити очі і постояти в такій позиції. Якщо вам дуже страшно, зосередьтеся на своєму диханні та спробуйте відчути своє тіло. Коли ви можете постукати себе від руки до плеча, передпліччя, постукати себе по грудній клітині, постукати себе по бедрах, навіть іноді по голові, да? Не сильно, не так, щоб було боляче. Відбувається заземлення, відбувається зниження тривожності і повертається оце саме відчуття. Тому що тривога – це завжди, коли людина не тут. Тривожні думки підживлюють наші страхи. Люди, схильні до тривожності, подумки перебувають у минулому, переживають, що не так сказали чи зробили, або ж живуть зі своїми страхами у майбутньому, переймаються, а що буде далі? Тому максимально треба об'єднувати тіло з ментальністю і щоб людина була максимально тут і зараз, тобто проживала день сьогоднішній. Плани на сьогодні, максимум ми будемо плани на завтра, післязавтра, дотримуємося якогось графіку, якщо складно, дійсно можна собі навіть прописати план дій і рухатись згідно його. Понад 2,5 роки українці живуть у реаліях повномасштабної війни і зупинити її, на жаль, не в наших силах.
Тому треба адаптуватися, будувати своє майбутнє, рухатись вперед, не зупиняючись. Це необхідно для того, аби залишатись психічно здоровими людьми і не впадати у відчай чи депресію. Та якщо відчуваєте, що самостійно не можете впоратися зі своїми страхами, зверніться по допомогу до фахівців. Наша стратегічна мета – зберегти внутрішні ресурси і ментальне здоров'я.